Закарпаття за рівнем захворюваності на коронавірус на 19-му місці серед 25 регіонів країни. Про це говорили на брифінгу в облдержадміністрації. Маємо удвічі більше випадків цього тижня, ніж попереднього. Найбільше в місті Ужгород, Рахівському і Виноградівському районах. Лікарі особливо стурбовані ситуацією на Рахівщині. Припускають, причина – новорічно-різдвяні свята і розпал туристичного сезону. Захворюваність реєструється в основному серед мешканців міста Рахів. Органами місцевої влади вже вживаються необхідні заходи щодо локалізації тих осередків, котрі вже існують, і недопущення виникнення нових осередків. Та якщо така тенденція буде залишатися до кінця тижня, то ми, я думаю, що можемо навіть перевищити минулотижневі рівні. Наразі рахівські лікарні завантажені повністю. Пацієнтів розміщують на лікування у інші медзаклади. Медики очікують приріст хворих. Кажуть, готові до цього. Так, 1895 розгорнуто ліжок у 17 лікарнях. Загалом завантаженість лікарень краю складає понад 44%. По Ужгороду – 100%. У тому числі реанімаційні відділення. Кисневими концентраторами область забезпечена на 73,5%. Для порівняння міністерство вимагає 80%. Останній час стали повторні зараження і навіть у тих хворих, які мали імуноглобуліни G. Досвід показує, що через певний час люди повторно хворіють. І, звичайно, ті прості правила, які ми кожен раз нагадуємо, це носіння масок, правильне носіння масок, соціальна дистанція, миття рук і використання дезінфектантів – це ніхто не виключив, і це потрібно далі продовжувати це робити. Всім громадянам, всім абсолютно. Що стосується вакцини від коронавірусу, її в Україні поки нема. Наразі невідомо, коли і якого виробника буде. Закарпаття продовжує готуватися до кампанії, яка почнеться в лютому. Території області для першого етапу будуть задіяні 9 мобільних бригад. Якщо ми говоримо про межі новостворених районів, це Ужгородський район – 2 бригади, Мукачівський район – 2 бригади із дублюючим складом, Берегівський район – була одна, зараз 2 бригади зробили, в Хуському – 1 бригада з дублюючим складом і в Рахові, в Тячеві також по 1 бригада із дублюючим складом. Загалом у 9 мобільних бригадах буде задіяно 58 осіб медперсоналу. Для них заплановані тренінги. Наразі триває збір даних, хто буде вакцинуватися. Майже 5 тисяч медпрацівників будуть вакцинуватися на першому етапі. Крім того, 3 тисячі закарпатців дали згоду на щеплення. Списки уточнюються.